У середу по обіді у Львові лунали постріли. У підземному гаражі чоловік намагався застрелити жінку. Жертва нападу потрапила до хірургічного відділення 8-ї міської клінічної лікарні. Її життю нічого не загрожує. Звернулася пацієнтка 46 років з кульовими проникаючими кульовими пораненнями лівого плеча і грудної клітки. Зразу ж її взяли в операційну, надана спеціалізована медична допомога. Зараз вона знаходиться після операційному періоді. Правоохоронці розшукують підозрюваного та оприлюднили його фотографію. Мартинюк Андрій Романович, 82-го року народження. Раніше чоловік уже був засуджений. Міліція просить допомогти знайти його і водночас попереджає, при зловмиснику може бути вогнепальна зброя.